Потужний ураган пронісся американським штатом Пенсільванія. Основний удар припав на східну його частину. Стихія забрала життя 6 людей. Кілька десятків лишилися без даху над головою. Найбільших збитків зазнало місто Уілкс-Барре. А сильні пориви вітру повалили дерева, поперекидали автівки і пообривали електродроти. Рятувальники й досі розбирають завали та шукають під ними людей. Тому кількість постраждалих може рости.